17 мільйонів гривень за вагон у Кам'янському хочуть закупити 12 трамваїв на загальну суму 201 мільйон гривень. Відповідний тендер є на сайті закупівель Прозоро. Технічні вимоги до транспорту не передбачають наявності низкопольних ділянок або пристосувань для перевезення людей на інвалідних візках. Як повідомляє сайт Центр транспортних стратегій в Одесі, Запоріжжі та Харкові вагони з аналогічними характеристиками обходились набагато дешевше близько 6-7 мільйонів за одиницю.